Вітаємо глядачів політека онлайн каналу без цензури. І сьогодні у нас в гостях доктор юридичних наук Віталій Журавський. Пане Віталію, доброго дня. Добрий день. Ну, давайте будемо розбиратися в тому, що наразі відбувається у конституційному суді. От ваша позиція, ваша думка стосовно цього розгляду справи щодо законності чи незаконності, відповідності чи невідповідності Української конституції казу президента України про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України. Отже, почнемо з того, що Конституційний суд формується таким чином: шість суддів від Верховної Ради, шість від президента і шість від з'їзду суддів. Хочу сказати, що в самому Конституційному суді працюють юристи найвищого гатунку. Можу сказати, що навіть за кваліфікацію вищі від суддів Конституційного суду. Вони готують їм документи. Так ось, коли надійшло подання. Від народних депутатів в основному Народного фронту, які оскаржували указ президента щодо розпуску парламенту, вони зробили висновок. Ці висококваліфіковані юристи для суддів Конституційного суду. Вони в апараті працюють. Їхній висновок такий: про це мало хто знає: не брати до розгляду цю, цю проблему, не брати до розгляду це подання. Їхній аргумент. Основний, що народні депутати не довели факт наявності. Коліці. Коліці. Залізобетонний юридичний факт. І Конституційний суд мав би просто не взяти до розгляду цю справу. Тому що він повинен бути поза політикою. Але політики втрутилися. Там є різні судді, які були призначені від різних політичних сил. І вони взяли цю справу до розгляду, зробили величезну, притому помилку. Тепер варіант, яке може бути рішення. Оскільки Конституційний суд втягнутий в політичний процес, а це дуже небезпечно, він повинен бути рівновіддалений від політичних партій і політичного процесу. То будь-яке рішення Конституційного суду буде не на користь Конституційного суду. За моєю інформацією, я багатьох суддів Конституційного суду знаю особисто. Якби сьогодні було рішення от на даний день, то за моєю інформацією і моїх колег, 9 суддів із 17 підтримують указ президента. Інші – ні чи вагаються. Що це виходить? Виходить так, що для рішення треба 10. Тобто 10 немає. Скільки суд може розглядати цю справу? Якщо це невідкладна справа, а це невідкладна справа, то за законом про Конституційний суд надається не більше місяця. Але при яких умовах? При умові, що рішення буде. Якщо немає 10. Голосів, то рішення не приймається. А за закритими дверима йдуть дискусії, і вони можуть йти. Безкінечно є, скажімо, такі питання, які розглядаються 5-6 років. Розумієте? Тому я думаю, скоріше все, варіант може бути такий, що рішення не буде прийнято, оскільки немає 10 голосів. За таких умов вибори відбудуться 21 липня. І оскільки в Конституції написано, що народ є джерело і носій влади, то указ президента вже втрачає дію, бо вибори відбулися і не визнати їх не можна. Тому Рада обрана Рада обрана. Скоріше всього, це буде так. Тепер з приводу коаліції: є вона чи немає. Оце суттєве питання. Я дещо вам скажу, про що ніхто не говорив. У 2016 році, 29 березня, радикальна партія імені Ляшка виходить із коаліції. Отже, на дві фракції лишається скільки голосів? 215. Народний фронт і БПП Солідар. Коаліції немає. Коаліції немає, тому що в Конституції написано 83 стаття, що за результатами виборів формується коаліція депутатських фракцій. Тобто в ту коаліцію можуть входити лише депутати, члени партій, які подолали загороджувальний бар'єр, або члени партій, які виграли мажоритарку. Туди не можуть потрапити, скажімо, особи, які пройшли як незалежний шляхом самовисунення. Отже, виходить за результатами виборів 2014 року 215 осіб. А тепер? І індивідуального членства у коаліції немає немає. Тепер йдемо далі. Що це означає? Це означає, що е, голова Верховної Ради повинен був оголосити е, розпуск коаліції в 2016 році. Дається 30 днів для формування. Нової коаліції, а якщо нової коаліції не відбулося, то президент зобов'язаний видати указ про розпуск парламенту і голосить дострокові вибори. Цього не було зроблено. І ось тут цікава деталь. Отже, Порошенко разом з парубієм, разом з двома фракціями БПП Солідарність Народний фронт, по суті, узурпували владу і взяли під контроль всі весь бюджет і всі грошові потоки. Цікаво, якщо Конституційний суд визнає такий варіант теж може бути: указ Конституційним, тоді Генеральна прокуратура повинна зайнятися Порошенком, паруб'єм, керівництвом БПП Солідарність і Народного фронту в парламенті, це злочин, стопроцентний злочин. Бо мова йде про наші з вами кошти, бюджетні кошти, як вони розподілялися. Фактично, всі рішення уряду з Кінця березня 2016 року всі рішення парламенту з кінця березня 2016 року є нелегітимні, їх можна поставити під супні. І ось що дає рішення Конституційного суду, якщо воно визнає, якщо рішення визнає указ Конституційним. Це кримінальна справа до вищезгаданих осіб. Пане Віталю, а якщо все ж таки Конституційний суд скаже, що указ Володимира Зеленського є неконституційним, які це матиме наслідки? Прямі наслідки. Одразу зупиняється виборчий процес. Такий варіант теж можливий, тому що він включений в політичний процес. Аскільки в нас політичний процес є дозволі корумпований і судді корумповані, це ж не є таємницею, то може бути і таке рішення. Тоді зупиняється виборчий процес. І вибори будуть чергові 27, -го, 27 -го жовтня. жовтня. Хто на це націлений? На це націлений, наприклад, ряд партій, які ніяк не проходять зараз парламент. Ота ж партія радикальна імені Ляшко. Вона сьогодні фактично проти виборів, маленькі партії, народний фронт проти виборів. Вони за рейтингом туди не потрапляють в парламент. І їм треба певний час, щоб перегрупуватися, збільшити фінансування і відповідно змінити назву, таке роблять для того, щоб на жовтень вийти е, е, оновленими і все-таки подолати вибор, е, цей загороджений бар'єр. Ще вони надіються на те. Що діючий президент Зеленський наробить косяків, допустить ряд помилків. Послухайте, святих немає, і Зеленський теж може допускати помилки. Це абсолютно нормальна річ. Крім того, такий високий рейтинг ну, не може довго тримати. За їхньою логікою до осені він буде падати. Але моя точка зору зовсім інша. Розглядаючи саме в такому ракурсі дану проблему, я дозволю собі спрогнозувати дещо інше. Парламент блокує президента, не відправляє в відставку тих людей, які за квотою повинні бути від президента. Ви ж це знаєте. Верхо, е, е, уряд працює в повному складі. Парламент не відправляє в відставку. Хоча і Гройсман написав да, заяву. О, да, Гройсман не відправляє. Тобто уряд ставить палки в колеса. Якщо рішення Конституційного суду буде таким, що указ президента є неконституційним, а я вважаю, що він 100% конституційний, це моя абсолютно, е, е, я переконаний в цьому, якщо він саме так прийме таке рішення, то я вам хочу сказати: рівень довіри до Зеленського зросте за 80%. Тобто ті сили, які виступають з метою зупинити виборчий процес і перенести на осінь, вони в осінню не попадуть в парламент, а в парламенті буде створена однопартійна більшість, слугу, е, саме партію слугу це народу. Це погано. Чому погано? Це погано з демократичних процесів. Якщо ми подивимося на Європу, ми ж орієнтуємося на Європу. Там немає однопартійної більшості, Там Там коаліції коаліції. і це нормально. Повинні бути і опозиція, і коаліція, а е, опозиція обов'язково повинна стежити за бюджетним процесом, вона повинна стежити, як витрачаються кошти. Е, опозиції дають багато можливостей і комітетів, комітеті, комітет свободи слова, комітет регламенту. Далі один із ключових правових комітетів повинен належати опозиції, один із заступників голови Верховної Ради. Це нормально для функціонування державного механізму. Так ось, е, якщо. Дійсно, Конституційний суд визнає указ неконституційним, і на це працює, працюють певні політичні сили, ми вже їх окреслили, то ефект буде зворотній. Люди ще більше будуть підтримувати Зеленського. Я щойно вернувся з Житомирщини. Мав в Малинському районі, в Раданському районі масові зустрічі. Люди кажуть, це люди кажуть, не я. Дайте автомати, розстріляємо Верховну Раду. Рівень недовіри страшно високий. Я був на засіданні Конституційного суду, де виступав Зеленський. Дуже чітко, ясно він сказав: Я слуга народу, народ не хоче цього парламенту. Дослухайтесь до його до голосу народу з тим, щоби. Наші діти онуки жили краще, щоб для України було краще. Це вже всім зрозуміло, ну, що цей Віталі... парламент повинен піти на пенсію. Ну зараз всі Кожен раз падонки марадьори стаються безнаказаними. Простим людям приходить недобрий Добрий вечір. Підписуйся. І рівень довіри до Верховної Ради України, а коли він у нас був високим, коли люди довіряли депутатам, у нас таке в історії України було. От я такого не пригадую. Мені здається, що з усіх органів державної влади саме рівень довіри до парламенту завжди був найнижчим. Згоден на 100%. Але такого рівня недовіри, як до нинішнього, не було ніколи в історії українського парламентаризму. Це факт. Більше того, знову ж таки, беремо європейський досвід. Якщо рівень довіри в будь-якій країні європейській до парламенту був би такий, як у Україні, називають різні цифри 1% 4%, то Верховна Рада чи парламент там, інших країн сам би саморозпустився, сам би просив е, пере, е, переобрання. Він вже не відповідає настроям, коли відбувається переобрання парламенту в європейських країнах, коли склад не відповідає настроям людей. Ось давайте самопоміч, проходить парламент, не проходить. Радикальна партія імені Ляшка проходить, не проходить. Народний, народний фронт народний фронт не проходить. Ну про що говорити? Ну про що говорити? І тої довіри, яку мав блок Петра Порошенка, він вже не має. І сьогодні ще невідомо, чи європейська солідарність яку квіночулі пройде в парламент. Ну, поки про сім дають 8%, Якщо це поки що, але ще до виборів є час, розумієте. Тому він же не відповідає запитам суспільства. Коли перевибори? Коли парламент не відповідає засобам, настроям суспільства, і це абсолютно нормально. Тому я згоден з вами, що в нас завжди до парламенту були претензії у народу, але найбільше претензій до нинішнього складу. І знаєте чому? Тому що дуже низький рівень. Цього парламенту, професійний рівень. 13 осіб, я вже якось вам говорив, немає навіть середньої освіти. За 60 осіб вищої освіти. Тобто, коли його обирали, пам'ятаєте, говорили, ми обираємо нових людей. На дві треті це нові люди. Але нові так, люди. І зараз це, дуже багато людей присутні у списках. Так, нові план. люди це значить не нова якість. Розумієте? Повинна бути нова якість. Стара система витісняється новою системою, а нова система, підбір людей під нову систему, він потребує часу, не через інтернет-опитування, а через індивідуальну роботу того чи іншого кандидата. В Європі це займає приблизно пару років, перш ніж людину будуть рекомендувати висуватися від тої чи іншої партії. Пане Віталію, ну я думаю, що ви дивилися списки деяких політичних партій, їх аналізував. Ну, ми бачимо знову ж таки. Повертаємося до старого цього тренду, який був там колись в Україні у 2000-х роках. Уже після, наприклад, помаранчевої е, революції, коли ми бачили депутатами зірок шоу-бізнесу, артистів, шоуменів. от і зараз політичні партії у провідні місця, так би мовити, грубо кажучи, штовхають. Артистів, вокалістів при всій повазі до них. Але знову ж таки, ну, від цього якість роботи парламенту не, не покращиться. Ні. Звичайно, в парламенті повинні бути люди, які представляють різні професії, успішні люди, питань немає. Але якщо подивитися на парламент Сполучених Штатів чи європейських країн, там в основному юристи. Юристи, бо мова йде про формування, формування е, законів. Е, у нас е, їх дуже мало, їх одиниці. І знаєте, це певна спекуляція. Коли, наприклад, Поплавського люблять Михайла, так то дивляться він якісь партії, автоматом за нього голосують. Чи білоножків люблять, дивляться на певну партію, вони там і голосують. Це неправильний підхід. Взагалі, правильний підхід, якщо говорити, це створення двопалатного парламенту. Нижня парламент. Нижня Нижній парламент це парламент від народу. Він повинен формуватися за відкритими партійними списками. А це по суті, щоб визнали мажоритарка, пане Віталію, па якраз сьогодні да. представник президенту Верховній Раді Руслан Стефанчук і заявив про те, що в команді президента не виключають запровадження в Україні двопалатного парламенту і мовляв, треба повернутися до результатів референдуму 2000 року. Як вам така ідея? Слушно. Двома руками підтримую, тим паче є автор індивідуального проєкту Конституції. Він є в публічному доступі. Візьміть Google, проєкт Конституції, автор Віталій Журавський. Там двопалатний парламент. Нижня палата, я називаю Верховну Раду, національні збори. Нижня палата, Нижня палата формується за відкритими партійними списками. А Сенат, який може заблокувати будь-яке рішення Нижньої палати, це прямі вибори найбільш достойних людей в Україні. Отже, ви задали питання з приводу тих списків. Це закриті партійні списки. Розумієте? Я проти цього. Це коти в мішку. Так не повинно бути. А відкриті партійні списки, партії надається право лише висувати кандидата. А чи оберуть його? Це залежить від виборців. І який він буде в списку, залежить від виборців, а, а не, не від лідера, казати, не від лідера партії, чи 17 а не від лідера партії. Наживаються на закритих партійних списках лідери партії, бо вони банкують. Хто більше заніс, то у того краще місце. Чи, наприклад, хто найкраще е, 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 підкоряється лідеру партії, тому найкраще місце. Це неправильно. Якраз. Повинні вибирати не лідери партії, а повинні обирати люди. Це є фактично мажоритарка, відкрити партійні списки. А з приводу мажоритарки дуже багато критики. Я, наприклад, обстою у мажоритарку. Що це означає? Це означає, що є багато кандидатів, і люди вибирають найбільш достойно. Будь ласка, ідіть і змагайтеся. Так просто не пройде. Неможливо, не крім того, за нашою конституцією, діючою конституцією. Написано чітко, що Конституційний склад Верховної Ради 450 народних депутатів, які обираються безпосередньо прямим таємним голосуванням. Там немає е, посередника партії, немає ні профспілки, ні громадської організації. Тому, повертаючись до пропозиції е, адміністрації президента, це правильна пропозиція. Треба спочатку провести е, перепис населення в 2000, 2020 році. Це пропонується зробити, нарікають на те, що це багато грошей. Це не багато грошей, це треба зробити. 4 мільярди. Нам треба знати, скільки нас. Потім визначити, яку кількість парламенту треба мати. Я особисто в своєму проєкті Конституції вважаю 100 депутатів. І вистачить з головою. З головою 25 – це сенатори від кожної області по одному, і 75 – за відкритими партійними списками. Ми бідна країна. Нам, нам е, забагато мат 450 народних депутатів. Але цей проєкт конституції можна прийняти на всеукраїнському референдум, і тоді з недоторканністю можна буде покінчити. Пане Віталію, ви сказали щодо мажоритарки, що так. це хорошим способом обрати найдостойнішу. Так. Але ну направду кажучи, враховуючи… Враховуючи наші реалії часто густо ми обираємо ну, на мажоритарних виборах не найдостойнішого кандидата, а того кандидата, який найбільше гречки занесе. Ну, от такі ми маємо на правили... буває, буває. На превеликий жаль, ми маємо таке. Буває реалі. і таке, буває таке, не можу заперечувати. Але для того, щоб не розносили гречку і не купували голоси, є один спосіб, єдиний, беззаперечний, щоб правова система працювала так, як потрібно. Якщо правова система буде працювати так, як потрібно, якщо правоохоронні органи будуть працювати на 5 балів, якщо депутати внесуть кримінальний кодекс посилення, кримінальної відповідальності за підкуп голосів, то вибори можна провести дуже гарно в мажоритарних округах. В Штатах мажоритарна система, в Англії мажоритарна, в Франції мажоритарна, в Німеччині мажоритарна. І там точно ніхто нікому не носить речі. Але Депутат, депутату, не за... кандидату, скажімо, ймовірному кандидату. Ні ніхто не заперечує до виборчої кампанії займатися благодійництвом. Не можна це робити в межах виборчої кампанії. Зрозуміло. Пане Віталію, дякую вам за цю розмову. Доктор юридичних наук Віталій Журавський був гостем студії Політек Онлайн. Залишайтеся разом із нами. Підписуйтесь на наш канал у Ютубі і до побачення. Спасибі вам. Я регулярно дивлюсь ваш канал. Чудовий канал. І закликаю телеглядачів і ті, хто любить інтернет, обов'язково та обов'язково заходьте на політеку. Це канал без цензури. Кожний раз як падонки, марадьори стаються бізнаказаними. Простим людям приходить ні. Добрий вечір. Підписуйся.